Намастунь! Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні у нас все буде досить інтенсивно. Ранкова практика замість кави. Якщо у вас раптом щось не виходитиме або не виходитиме так, як ви собі бажаєте, будь ласка, прибирайте свої судження і очікування, спробуйте насолодитися процесом і зробити стільки, скільки вийде. І так, як вийде, тому що оцінок я вам видавати не буду, навіть якщо ви дуже сильно проситимете. Почнемо із невеличкого розтрусу. От це саме так, як і звучить. Просто розтрусимо всі м'язи. Уявіть, що ви струшуєте свої м'язи із кісток. Вільно, спокійно дихаємо. Жодних очікувань, це взагалі не повинно бути красиво. Ми в такому трошки трансі навіть майже. Розтрусили. Чудово. Тепер ми призігнемо коліна, перенесемо вагу тіла на п'яточки. Для цього можна припідняти пальці, для того, щоб відчути, що підйом також запрацював. Опустимо пальчики. Присядемо трошки і згорбимося, наскільки вийде у нас зробити таку круглу спину, наче ви обіймаєте великий м'яч. І в цьому положенні дихаємо. Дихаємо в нижні ребра. Тепер витягнемося своєю грудиною вверх і вперед. З'єднаємо свої руки. Спробуємо з'єднати лопатки разом. І в такому положенні також подихаємо. Дихаємо тепер верхньою частиною ребер. Дивимось вперед і вверх. Можна навіть заплющити очі, сконцентруватися на диханні. Відпустили. Тепер будемо однією рукою притримувати шкіру на грудях і будемо на вдих витягувати підборіддя вверх і вперед, з видихом опускати в яремну вирізку. Поїхали, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відпустили. Тепер пхастрика. Дихання ритмічне з підняттям плечей через ніс. Різко видихаємо також через ніс і опускаємо різко плечі вниз. Вагітні, люди із проблемами із серцево-судинною системою, астмою. Якщо у вас є грижі або виразки, будь ласка, пропустіть. Якщо у вас починається паморочитися в голові, також пропускайте. Якщо ви знаєте, що у вас є небезпека зловити панічну атаку, також з пхастрикою не грайтеся. А всі інші, хто хоче спробувати такий собі еспресо-шот, поїхали разом зі мною. Пам'ятаємо, якщо починає паморочитися в голові, одразу зупиняємось. Вдих, плечі вверх, з видихом різко вниз. Вдих через ніс. Опустили підборіддя, затримка дихання. Підняли голову. Видих. Тепер переходимо до краю свого килимка. Зробимо великий вдих. Витягнемося до сонця. Далеко. Опустимо свої плечі. І з видихом, згинаючи коліна, вистилаємо свій живіт по стегнах, навіть якщо вам треба дуже-дуже сильно зігнути коліна або поставити перед собою стілець. І з цього положення протупцювали у собаку.
І стоїмо в собаці, дихаємо. Відпускаємо живіт. Розслабляємо шию. Можна покрутити туди-сюди головою, покивати вперед-назад, аби переконатися, що шия розслаблена, голова важка. Тепер піднімемо праву ногу вверх і в вільному режимі нею там помалюємо. Розкриваючи таз, закриваючи таз. Кілька разів зробимо, розкриємо таз. І заведемо праву ногу перед собою. Коліно йде перед стегном. Ще раз. Розкрили. Видих, закриваємо. Ще один разок. Відкрили, помалювали там. Гарненько прокрутили трошечки в суглобі. Плавно опустили. З видихом опустимо таз між руками. Не опускаємо його на підлогу за можливості. Якщо складно і нема сили тримати, звісно, можна опустити таз і коліно. Якщо сили є, тримаємося. Вдих. З видихом таз пішов наверх. Тепер піднімаємо наверх ліву ногу. Зігнули її в коліні вільно. Помалювали коліном, п'яткою щось в небі. Так, ніби ви малюєте якісь візерунки. Тепер вдих, розкриваємо таз. Видих, заводимо ліву ногу перед собою. Вдих. Видих. І ще вдих. Розкрили гарненько. Видих, опустили. Тепер зробимо невеличкий комплекс. Права нога йде вверх і робить широкий крок вперед між руками. Ліву п'яточку опускаємо на підлогу і за лівою рукою тягнемося вперед і вверх. Вийшли у воїна. Ліва рука не зупиняється, іде вниз, піднімається ліва п'ятка і розкрилися в таку акуратну, легеньку скрутку. Дивимося вверх за правою рукою. Тепер права нога піде і зустріне ліву ногу, і ми опинимося в положенні бокової дошки. Планка, дошка. Кому як подобається. Стоїмо. Витягнули себе за рукою вище. Чим вище? Вдих. І з видихом опускаємо руку вниз. І піднімаємось назад в собаку. Вгадайте, що? Робимо те ж саме на іншу ногу. Ліва нога йде вверх. Робить широкий крок між руками. Тепер права рука витягується вперед, іде вверх. Права п'ятка опускається на підлогу і вийшли в воїна. Сидимо чим нижче. Права рука не зупиняється, опускається вниз на підлогу. Піднімаємо праву п'ятку і вийшли в положення скрутки. Скрутилися, дивимося на свою ліву руку. Уявляємо, як лівий середній палець витягається далеко-далеко в небо. Тепер ліва рука залишається там, де є. Ліва нога з'єднується із правою ногою. І стоїмо в планці. Дихаємо, стоїмо і дихаємо. Глибокий вдих, припідняли таз, видих, опустили руку. І підняли таз наверх, знову в собаку. Це частина перша, зараз будемо нарощувати. Поїхали, права рука, права нога вверх. Робить широкий крок вперед. Ліва рука іде вперед і вверх, ліва п'ятка опустилася на підлогу.
Опускаємо ліву руку на підлогу біля правої п'ятки. Розкрили груди, розкрутили корпус і з'єднали праву і ліву ноги. Тепер права нога піде на підлогу, ліва нога згинається в коліні. Можна її тримати на підлозі, якщо є сили і натхнення. Припідняли ногу, витягнули її вперед, зігнули, витягнули перед правою ногою. Ще два рази. Вдих зігнули, видих витягнули, зігнули, витягнули. Варіант робити це на підлозі. Зігнути, спираючись на коліно, витягнути, спираючись на ребро стопи, зігнути на коліно, витягнути. З цього положення переходимо у планку таким чином, щоб права нога опинилася зверху на лівій нозі. Згинаємо ліву ногу, це дозволить нашій правій нозі опуститися на підлогу, і покладемо своє ліве коліно перед собою. І трошечки відпочинемо. Ліва частинка тазу сидить на лівій п'ятці. Опускаємо лопатки, кладемо їх у задні кишені, так, щоб максимально велика відстань з'явилася між вашими вухами та вашими плечима. Тепер тричі, всього три рази. Один, два, три. Спираючись на свої долоні, вчіпимося пальцями в підлогу. Ми, скругляючи спинку, піднімемо усю цю конструкцію. Ми п'яточку будемо піднімати поближче до таза, коліно піде до грудей. Робимо вдих, видих підняли. Скругляємося. Вдих опустили, видих підняли. І ще раз. Вдих, видих, обіцяла три, всього три. Поставили ногу до лівої, поставили долі і опинилися в собаці. Робимо глибокий вдих, ліва нога йде наверх, опускається перед собою, між руками. Права рука витягується вперед і вверх, права п'ятка опускається на підлогу, вийшли у воїна. І права рука не спиняється, опускається на підлогу біля лівої п'ятки, підняли праву п'ятку, витягнулися і розкрутилися, і ліву ногу поставили на праву. Вибачте, що я від вас спиною. Тепер ліва нога буде на підлозі, праву зігнули, підтягнули до себе, витягнули перед собою, зігнули, витягнули перед лівою ногою. Відпочили тут. Зігнули, витягнули. Дихаємо носом. Зігнули, витягнули. Останній раз. Зігнули, витягнули. Тремтіте нормально. Бачите, я тремчу із вами. Витягнулися, опустилися в планку. Таким чином, щоб ліва нога залишилася на правій щиколоці. Згинаємо праву ногу, це дозволить лівій стопі опуститися на підлогу. Поклали праве коліно між своїми долонями і розслабились. Якщо збилося дихання, як у мене, то тут саме нагода його відновити. Як ми відновлюємо дихання? Ми спробуємо подовжити свій видих, так, щоб він був довший, аніж вдих. Можна рахувати, наприклад, вдих на один, видих – два рахунки. Пам'ятаємо про те, щоб між вухами і плечима була відстань. Не підтискаємо плечі наверх, навпаки, намагаємося лопатки покласти в задні кишені. Тепер тричі, скругляючи спину, підніматимемо
свою ногу коліном до грудей. Вдих, видих. Вдих, видих. Притиснули коліно до грудей. Вдих, останній раз. І з відчуттям видих. І права ножка пішла назад до лівої, опустилася. Опустили коліна на підлогу. Опустили носочки на підлогу. Та усе на підлогу опустили. І опинилися в позі дитини. Поклали чоло на килимок і дихаємо. Тепер кладемо долоні вниз, руки долонями вниз, і будемо пірнати всього 3 рази. Сьогодні у нас чарівна цифра, чарівне число 3. Будемо намагатися торкнутися свого килимка підборіддям, грудьми і намагатимось лишити свої лікті на підлозі чим довше. Робимо глибокий вдих. З видихом торкаємося носом, підборіддям, грудьми, підлоги. І виходимо у змію. Видих розтягуємо. На вдих будемо робити протилежне. Першими опустяться лікті. Торкаємося животом, грудьми, підлоги. Вдих, розтягуємо вдих. Опустили на п'яточки таз. Видих вперед. Вдих назад. Це другий. Видих вперед. Вдих назад. Видих, пірнули вперед. І тут лишилися. Лишилися. Підняли плечі чим вище, відірвали руки від підлоги і потягнулися своїми долонями назад. Так, наче вам хтось допомагає, вас хтось тримає за ваші долоні. Вам навіть не треба особливо старатися. Якась велика сила тримає вас. Груди вперед і вверх. Обличчя, будь ласка, розслабте. Як? Посміхніться. Тримаємося. Зовсім трошки лишилося. Лопатки вниз, туди, знову, до своїх задніх кишень. Глибокий вдих. Перепіднялися і з видихом опустилися. Лягли на підлогу. Можна покласти руку під свою скроню. І розслабилися. Все відпустили. Відпустили. Все. Тепер з якомога більшою кількістю грації повертаємо себе в положення дитини. Піднімаємося, сідаємо на свій таз. Можна лишитися або тут, або, якщо зручно, скрестити ноги перед собою. Слідкуйте тільки за тим, щоб спина була в нейтральному положенні. Якщо вам складно в положенні на підлозі знайти це положення, можна підкласти під таз подушку. Коли таз вище, ніж коліна, вам легше тримати це нейтральне положення спини без скруглення.
Отже, сидимо або на своїх п'яточках, або на своїх, на своєму тазу. Заплющимо очі і послухаємо своє дихання. Дихання уджаї. Ми трошечки наче перекриваємо в гортані рух повітря. І через це дихання виходить із, зі звуком. Такий самий звук, коли ви дмухаєте на скельце. Такий самий рух у гортані, тільки ми будемо дихати через ніс. Поїхали. Якщо ви цю практику робите зранку, подумайте, що такого ви могли би зробити, що такого у вашій силі, що могло зробити сьогоднішній день вам або комусь іншому чудовим або просто добрим. Це може щось бути маленьке. Як ви можете сьогодні проявитися для себе і для світу у спосіб, який зробить цей світ трошечки кращим. Зовсім трошки. Світові багато не треба. Можете навіть уявити, як ви робите цю річ. Говорите щось комусь, вчиняєте якось, або навпаки, не робите чогось, що зробить світ кращим. Завершимо практикою внутрішньої посмішки. Уявіть, що ви от-от зараз посміхнетесь, але посмішка ще не проявилася повністю, повною мірою на вашому обличчі. Стан м'язів і нервової системи за секунду до посмішки. Можете пригадати щось або когось, що зазвичай змушує вас посміхатися, і посміхніться. На тому можна розплющити очі. Якщо у вас є ще кілька хвилин, я вас закликаю лягти в шавасану і трошечки ще побути, дозволити практиці просочитися в усі тканини, видимі вам і невидимі. Я вам бажаю гарного дня, бережіть себе, будь ласка, і давайте робити цей світ кращим потрошечку, але щодня. Намастунь!